Друзі, ми файноранківці любимо вам робити різноманітні сюрпризи. І зараз у студії «Файного ранку» буде надзвичайно весело, креативно і позитивно. Різноманітний, барвистий, просто неймовірно енергетичний «Файний ранок» середи 16 жовтня продовжує спортивно-мистецький клуб «Well Fitness», а точніше його прекрасна, красива, супер-пупер команда з черлідингу. Ваші оплески! Запрошуємо сюди до нас у студію. Доброго ранку. Заходьте, заходьте, заходьте. Представ, хто до нас сьогодні заходить. Ну, дивись, я знаю тільки, що у нас сьогодні представники спортивно-мистецького клубу «Well Fitness», команда черлідингу на чолі з, я так розумію, інструктором, вихователем. Так, безумовно, гімнастична Вікторія. От так, доброго ранку. Присідайте. Друзі, як вам зручно? Так, можна на диванчик, можна на підлогу. Зрештою, головне було зручно. Розпакуйте цю студію своїми прекрасними дитячими посмішками, своїми кольоровими такими... Це помпони називаються. Помпони, так. Звідки мені знати? Я взагалі дізнався про те, що у Тернополі черлідинг, це для мене було щось таке. Та, це частинка одразу чогось такого американського, якісь такі одразу асоціації виникають із футболом американським, із баскетболом, де оці прекрасні дівчата перед грою підтримують всім так настрою, атмосфери і гарного такого позитивного драйву. Дійсно. Що вони задали сьогодні нам зранку? І не тільки нам, але й нашим телеглядачам. Як ми вже анонсували, сьогодні ми будемо говорити про нетрадиційні види спорту, тому що це черлідинг – це вид спорту. Так, ми дійсно дивним чином дізналися, що у Тернополі є такий вид яким спорту. Чином ви ми з тобою обговорювали цей момент. Так, Вікторія, розкажіть детальніше, скільки років ви особисто вже тренуєте власне дівчат? Так, як це все відбувається, і що можливо до чого потрібно готуватися, коли ти вирішуєш займатися саме цим видом спорту? Насамперед, доброго дня ще раз. В Тернополі, я скажу, в Україні вже кілька років, практично до 10 років в Україні існує цей вид спорту. До цього не було? До цього це було просто показовий танець на яких змаганнях, це було як розважальна частина між таймами, між сетами в спорті, в будь-якому виді спорту. Але зараз ми вже другий рік в Тернополі, ми є сертифікованими тренерами Федерації черлідингу всеукраїнської, і ми тільки розвиваємо в Тернополі. Якось так співпало, що і на всеукраїнському рівні цей популяризується цей вид спорту, і це дуже тішить, тому що він цікавий, тобто не одноманітний. Він включає в себе і хореографію, це танцювальні зв'язки, гімнастика, елементи і спортивної, і художньої гімнастики, акробатика, тобто там є основні і обов'язкові елементи з акробатики, і це видовищний такий вид спорту, тому що він вимагає і музичного супроводу, і відповідність музики до рухів, до стилю одягу, відповідно до подачі. Взагалі вся стилістика теж має значення при оцінці виступу. Така всебічна розвиненість, такий багато аспектів включає. Навіть я так розумію, такі силові навантаження іноді, бо якщо там створюються якісь піраміди, де на першому ярусі тримається другий, а на другому ще третій. Знову американські фільми так постають у пам'яті. Так, це вже просунутий рівень, коли йдуть піраміди і коли йдуть підкидання черлідерів, це називається флаєри. І це вже, скажімо так, більше акробатика, більше спортивна гімнастика, і це вже більше йде силовий вид спорту. І він в Україні поки що тільки Київ. І здається, Дніпро. А це вже більше дорослі команди чи так, також? Це вже йдуть більші від 15 років і старше, тому що вимагає силової підготовки. Це йде і навантаження на коліна, на ноги. Щоб не травмувати дітей, це вже йде старша вікова група. Якщо це вид спорту, то зрештою мають бути певні змагання. Які престижні змагання в Україні відбуваються, так як часто і де саме вони проводяться? Є регіональні змагання, це дуже часто проводяться в Львові. Там дуже хороший клуб, дуже сильний. Він Львів Angels. Вони минулого року стали срібними призерами європейського чемпіонату серед юніорів. Це команда була, яка танцювала під пісню Руслани. Дуже гарна композиція.
діти, і, скажімо так, вона йде одна серед найбільших сильних команд України. Звичайно, всеукраїнські змагання і Дніпро – це найбільші, скажімо так, регіони, де акумулюються сили черлідингу, скажімо так. Ну і тепер Тернопіль. Ми ще маленькі. Ви маленькі, але Маленькими кроками до великих перемог. Я бачу, що серед дівчаток є зовсім юні, зовсім маленькі. Чи є якісь вікові обмеження, чи є якісь, можливо, взагалі обмеження для когось? Ну, ми намагаємось поки що це пропагувати як активний спосіб життя, як фізичні навантаження, як покращення фізичних активностей серед дітей. Тобто ми беремо всіх без виключень, ну, якщо це дозволено медичною довідкою, лікарем і таке інше. Це просто пропагування здорового способу життя. Далі ми вже будемо відбір робити на команди, тому що там йде і вимога по гімнастиці, по гнучкості і по витривалості, але від 3 років. Скажімо так, ми проводимо від 5, але в загальному, якщо починати вправи на гнучкість, гімнастика, це бажано від 3 років. Проте не зупиняємося, і 10 починаємо, і 13 починаємо. Основне бажання дитини. Зрештою так. Вікторія, оці дівчатка, які перед нами сьогодні виступали, скільки вони вже разом в командній роботі так виступають, працюють, можна це так назвати? Такий маленький мікс, вони ще трошки розхвилювалися, але тут є дівчата і 2-й рік, які займаються, і тільки цього року прийшли. Тобто, суміш. А саме такий виступ, скільки часу потрібно готувати? Скільки часу йде на підготовку саме? Для змагань це приблизно 2:15-2:30, в залежності від виду, тому що там є різні напрями. Це чаріки, більше такий силовий спортивний і денс, який вже без помпонів, і він де танцювальний, там джаз напрям, хіп-хоп напрям. Тобто, в залежності від напряму і в залежності від кількості людей, тому що один напрям може включати до 24 дівчат чи там хлопці, інший напрям може бути до 16, є дует, є одиночні виступи, тобто різні варіанти і різна тривалість. Ну, в середньому 2:15-2:30. Не сприйміть це як питання, чи як моя спроба спекулювати на гендерній рівності. Я знала, що ти це скажеш. Звідки ти знала? Я відчувала про це. Це виключно жіночий вид спорту, так? Ні? Ні. Ні. Але справа в тому, що стереотипи. Стереотип, що це американські розваги, що це стадіони і дівчата маленькі. Так, це стереотипи. Тому ми поки що намагаємося включити дітей в спорт. Далі будемо працювати, вже намагаємося і хлопців підключати. Але в більшості випадків вони йдуть вже, коли вже флаєри працюють, тому що це сила, це чоловіча сила. Там потрібно підкидати, втримувати, ловити. Тут же йде більше така робота чоловіча, скажімо так. А якщо це йде джаз, денс чи чер, такі от виступи, розважання, то більше дівчат. Яка взагалі кількість у Тернополі вже приблизно дітей, які постійно ходять, постійно займаються? Чи це масове, чи це переросло в масовий вид спорту? Ну, в нашому клубі десь приблизно 20-24 дитини різного віку, від 5 років до 13-14. Проте, в зв'язку з тим, що на рівні Міністерства освіти впроваджується черлідинг і таке інше, ми сподіваємося, що це буде масовим, і вчителі фізкультури будуть підключатися. Так. І, можливо, як раніше, це були змагання між школами з аеробіки, спортивної аеробіки, які зараз трошечки... Інтегрується трішки черлідинг у шкільну програму і стане таким. Ми намагатимемося, щоб кожного року, принаймні, змагання були між класами, або не між класами, а між школами. І відповідно, якщо школа буде агітувати за черлідинг, можливо, між класами, ми тільки за. Я хочу поспілкуватися з дівчатами. Так, якщо вони з нами поділяться інформацією, дівчат, чому вам саме сподобався черлідинг? Це, можливо, батьки вам порекомендували, чи ви самі десь побачили і сказали: мамо, тато, я от хочу цим займатися. Ми, напевно, просто захотіли, ми побачили рекламку і захотіли піти, ми пробували і нам сподобалося. Тобто не відштовхнуло вас, ви прийшли, все підійшло, це гарно. Чи часто виступаєте і що найбільше вам подобається? Виступ на публіці чи репетиції, чи підготовка? Що від чого отримуєте найбільше задоволення? Я
сюди стояла від виступу. Вони виступали на змаганнях з баскетболу. У них за одну гру могло бути 5-8 виступів. Це багато. 15 секунд, 15-30 секунд. Але це відповідально, це цілі змагання треба підтримувати. І ще одне, в нас в Тернополі дуже мало розвинутий рух, скажімо так, підтримки команд спортивних. Чомусь, знову ж таки, стереотип. Всі сидять, просто поплескали і все. Але немає тих самих кричалок, тому що це чірлідинг, там так само є кричалки, вигуки. Так. Немає таких ультрасів, як, наприклад, приїжджають з інших міст. Тобто це треба теж розвивати. І якраз чірлідинг, якраз оці дівчата, групи підтримки, вони і задавали тон на тих змаганнях з баскетболу. Тому їм найбільше, напевно, сподобались виступи, тому що це адреналін, це оплески, це емоції. І це, ну, і це мотивує. Це так. Це видовище. Ну, ми сьогодні мали можливість переконатися, що це дійсно видовищно. Так, я хотіла ще запитати стосовно майбутнього виступу. До чого готуєтеся найближчим часом? Де можуть тернополяни ще побачити виступ саме цих дівчат, або, можливо, інші? Ну, поки що ми працюємо тільки на показових в Тернополі. Uh-huh. А так, то ми вже другий рік, і ми вже помаленьку готуємося на змагання, можливо, Львів регіональні, або навіть на Україну, але ще поки що це плани. Тому що треба трішечки підходити до того рівня, тому що рівень дійсно високий по Україні, по клубах. Оці всі атрибути, елементи костюмів, знову забув, як Пампони. Пампони, ваші банти на головах. Це все ви самі виготовляєте? Це ваша якась креативність, чи це є якісь певні норми, можливо, норми, стандарти? Моди, так. Як спортивний костюм, припустимо, там у легкоатлетів, чи у біатлоністів, у черлідерів є також свої? Наприклад, для напрямку чер, коли вже йде силовий варіант, то там, відповідно, потрібні помпони, які роблять на замовлення. Є різні види помпонів. Є і булава, і такі звичайні, класичні помпони. Це йде форма, це йдуть шорти, спідниці або штани. І якщо це денс, то тут, відповідно, до стилю. Це може бути джаз класичний, щось схоже на балет, на такі легкі романтичні нотки. Різноманітний спорт. Тут немає таких обмежень. Взагалі немає обмежень. Немає. Можна фантазувати. Ну, стосовно чер, так. Там є певні вимоги до костюму. Угу. Я ще пропоную нашим телеглядачам наостанок нагадати, куди потрібно бігти, аби стати однією із дівчат і хлопчиків, так, і бути черлідером, гордо носити це звання і, зрештою, дійсно дізнатися про щось нове. Спортивно-мистецький клуб «Bell Fitness». І, можливо, агітуйте школи, агітуйте вчителів фізкультури, щоб впроваджували цей вид спорту в вашій школі. Ми допоможемо. Так, я повторююсь, бо вже сьогодні вживав цю фразу, що нова українська школа інтегрує в свою програму нові якісь предмети. Також, я думаю, для уроків фізкультури буде класно і це додавить різноманіття і нових барвів, коли у школах запровадять черлідинг. Тому сподіваємось, що направду розвиток черлідингу стрімко піде вперед, особливо після сьогоднішньої нашої програми. Багато телеглядачів побачать і скажуть, о, клас. І це вже не будуть називати нетиповим видом і спорту. Американським, і американським, так. Друзі, ми вам дуже дякуємо, що ви сьогодні до нас завітали. Ви дуже круті, насправді. Дякуємо, Вікторія. І давайте попрощаємось отак з телеглядачами, помпончиком. Друзі, музична пауза на телеканалі UA Тернопіль. Не перемикайтесь.